Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві відбулися святкові лінійки до 1 вересня. Як відбувалися заходи та як школи підготувалися до навчального процесу в умовах карантину – дивіться у випуску. Від сьогодні пільги на проїзд в громадському транспорті частково скасовані. Подробиці далі. В акваторії Буського лиману стався мор риби. Святкова лінійка для першокласників та одинадцятикласників загальноосвітньої школи номер 22 сьогодні вперше відбулася в захисних масках. Як заклад підготувався до навчального процесу в умовах карантину, бачила Ніна Булах. Першокласники з квітами, батьки в масках. Так свято першого дзвоника розпочалось у Миколаївській школі номер 22. Юлія Веселіна сьогодні вперше привела сина Володимира. Жінка говорить, навчання в умовах адаптивного карантину її не лякає, але дистанційне навчання не підтримує. Маски закупили тільки на перший тиждень. На зборах батьківських нам сказали, що дитина повинна знаходитись в масці. А зараз нові зміни і дитина знаходиться в масці по бажанню батьків. Ми морально готуємось до цього. Так як ми першокласники, то ми з радістю йдемо і йдемо добувати знання. А очікування тільки хороші. Навчання в Zoom не надає тих знань, які дасть вчитель. Лінійка для першачків тривала півгодини. Цьогоріч до школи номер 22 йдуть 170 першокласників. Педагогічна рада школи однозначно вирішила, що такий старт великого шкільного життя довжиною 12 років треба зробити. І перший дзвоник має пролунати. Батьки нас підтримали. Ви бачили, що вони всі були в засобах індивідуального захисту. О 10:00 перший дзвоник пролунав і для одинадцятикласників. Їх 111. Не був від початку карантину у школі Микола Синяков. Цього року закінчує 11 клас. Говорить, навчання в школі краще, ніж вдома за комп'ютером. Дистанційне навчання було дійсно складним, тому що не було ніякого прямого контакту з вчителями, треба було все робити онлайн. Зараз же я можу побачити також всіх своїх друзів та вчителів вживу. Це буде незручно, але думаю, ми перервемося. А вже ж хтось буде порушувати правила, бо це властиво підліткам всім. Але я вважаю, що багато в нас є свідомих громадян в нашій школі, тому ми прорвемося через цей коронавірус. Для учнів других, десятих класів замість святкової лінійки – перший урок, присвячений ковіду. Діти ознайомилися з правилами поведінки в школі, як до школи зайти, що з собою взяти, як себе поводити. Я дуже рада була бачити своїх дітей, взагалі дітей, бо дуже їх люблю. Мені сподобалося дистанційне навчання, але найкраще – це школа, тому що ти приходиш, ти бачиш своїх друзів. Ми як велика одна родина, треба дотримуватися правил, щоб не захворіти. На період адаптивного карантину у школі розробили спеціальний графік відвідування. Ми працюємо в цьому році, ну десь цікаво, різні паралелі по-різному трішечки в школу будуть приходити. У нас такий гнучкий графік організації освітнього процесу, вікон таких не буде. Одні раніше починають, інші пізніше починають. Але ми вирішили відійти зараз від двох змін, тому що навчальний план спеціалізованої школи достатньо насичений. У дітей є по 7-8 уроків. І це фактично всі паралелі. Бо якби ми такі старші класи запрошували в другу зміну, вони починали б десь навчання більш 2,5 на 3 і б закінчували навчання 7 після 19 години вечора. Учні 5-11 класів мають відвідувати школу у захисних масках. Діти 1-3-4 класів маски не одягають. Вони ходять до школи без масок. Починаючи з 5-11 клас, діти мають мати маски. Одним ми порадили кольорами там масочка. Перша масочка там червоного кольору, друга масочка там зеленого кольору, жовтого кольору, щоб дитина знала, там 9-та година, 12-та година змінює маски. При виявленні симптомів коронавірусу дитину ізолюють у спеціальну кімнату. Там її вимірюють температуру. Керівництво школи має викликати швидку та зателефонувати батькам. В разі виникнення таких ознак, якщо дитина була приведена без ознак під час навчання, у неї заболіло горло, піднялася температура, така дитина виводиться з колективу. Всі учбові заклади мають ізолятори. Ця дитина переводиться в ізолятор.
викликається в разі необхідності, в залежності від стану дитини, швидка медична допомога, інформуються батьки. Станом на сьогодні 11,69 миколаївських шкіл виконали всі рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Держпродспоживслужба продовжує перевірки готовності навчальних закладів до роботи в умовах карантину. На сьогоднішній день підписано 11 шкіл, але це не остаточний варіант. Ще декілька шкіл в роботі, ми просто не встигли усі перевірити. Хочу зауважити, що ми перевіряли готовність шкіл не тільки по виконанню карантинних обмежень, щоб розуміли ті, хто нас бачить. Ми перевіряли і санітарно-технічний стан, і наявність ремонтів, наявність води, все, що стосується державних санітарних правил утримання загальноосвітніх закладів. Сьогодні в Миколаєві до шкіл пішли 46 143 учні, з них 4781 учні перших класів. Ніна Булах, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Студенти Миколаївського міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика в умовах карантину навчатимуться під відкритим небом. Для них облаштували аудиторії на задньому подвір'ї університету. Площа території 0,8 гектарів. Для студентів облаштували 6 локацій, на кожній від 20 до 40 місць. Стільці розставили на відстані один від одного. Тут проводитимуться лекційні заняття. Кріна Гановська – студентка 4-го курсу спеціальності журналістика. Сьогодні в неї перше заняття з редагування у ЗМІ. Для нас створили гарні умови, це не заважає нам навчатися. Тим більше, що ми навчаємося на свіжому повітрі, який допомагає нам швидше думати та засвоювати нові знання. Стільці та навчальні дошки придбали спеціально для опенейру. Аудиторію розмістили у затінку та огородили попереджувальними стрічками. Перше, що ми повинні зробити, це захистити здоров'я та життя наших студентів та викладачів. Тому ми прийняли рішення, що ми будемо навчатись, поки тепло, тільки на вуличних локаціях. Тут є і стільці, і столи, і дошки, тобто все, що необхідно. Да, це походні умови. Я розумію, ми всі навчаємось. І я не впевнена, що це добре чи це погано. Але це хоч в якійсь мірі зменшує той ризик, на який ми зараз всі наражаємось. Валерій Навроцький викладає предмет «Інформаційні системи та технології». Говорить, студенти втомилися за час дистанційного навчання, тому викладання на свіжому повітрі – гарна альтернатива. Їм необхідно спілкування безпосередньо, дивлячись в очі з викладачами. Так, є деякі нюанси. І, скажімо, ті предмети, які ми вичитуємо, особливо я, інформаційні системи, вони потребують технічних умов. Але ми підготували ці технічні умови у нас є. У нас ці предмети виносяться на вулицю, ви бачите, що ця локація дуже, скажімо так, комфортна для студентів. До цього потрібно звикнути. Але це і є європейський опит. Це і європейські країни зараз таким чином займаються. Ми беремо з них приклад. В університеті навчатимуться у дві зміни близько 3000 студентів. Групи, яким не вистачатиме місця в аудиторіях під відкритим небом, розміщатимуть у великих аудиторіях університету, де є можливість провітрювати приміщення. Раніше ми сиділи в аудиторіях, це спека, місця мало, а зараз тут дотримується дистанція, свіже повітря. Це набагато краще, ніж було раніше. В університеті облаштували ізолятор. На вході вимірюють температуру. Також тут розмістили антисептики та одноразові маски. В наявності 1000 штук. Вход університету для студентів університету саме тут. Його обладнано корзини для масок, використаних засобів індивідуальної защити. На вході в вільному доступі є антисептик, є маски, якщо студенти, він може його забути, він може десь його загубити, щоб у студента була можливість отримати це все. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Станом на 1 вересня в Миколаївській області виявлено 37 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1321 хворий, з них 123 медпрацівники. За добу зареєстровано 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала.
За минулу добу захворіло всього по області 37 осіб, переважна більшість в місті Миколаєві – 29, 6 осіб у Баштанському районі і по одній особі у місті Первомайську та Первомайському районі. Дві особи померла, знаходилась на стаціонарному лікуванні. Це два чоловіки, 69 років і 62 роки. Знаходилась на стаціонарному лікуванні, як вже казала, Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб та Первомайська ЦРЛ. І одужало 9 осіб. З них 6 знаходились на стаціонарному лікуванні, 8 на стаціонарному лікуванні і на амбулаторному. І один на стаціонарному лікуванні. Пільги на проїзд у громадському транспорті від сьогодні частково скасовані. Як працюватиме електротранспорт? Дивіться далі. Пенсіонерка Ганна Малиновська говорить, зранку їй треба їхати на ринок, доки не зачинився, або онуків вести до школи. Тому для неї відміна пільг додає незручностей. Ну як до цього можна відноситися? Пенсія? Ну як до цього можна ставитись? Пенсія копійшна. А якщо треба їхати, треба 10 гривень платити в дві сторони. Для пенсіонера це відчутно. Раїса Борисова говорить, за потреби сплачуватиме за проїзд. Я согласна платити, щоб те старе, хоч і я стара, щоб не їздили. Я б їх порозривала, дітка. Надо, не надо, на ЖД. Чого туди їхати, ось в центрі все є. Вони туди за тих 5 копійок дешевше. Хай, щоб платили. За відміну пільгового проїзду з 7 до 10 ранку проголосували члени виконкому Миколаївської міської ради вчора 31 серпня. Не діятиме відміна у вихідні та святкові дні. Для деяких пільговиків є винятки. Учасники бойових дій, правоохоронні органи, службовці, пенсіонери, які працюють в установах соціального захисту та обслуговують надомне населення, співробітники закладів охорони здоров'я та учні загальноосвітніх шкіл. Ці категорії продовжують пільговий проїзд. Зранку 1 вересня у пасажирів виникали конфлікти із водіями електротранспорту через карантинні заходи, розповів речник комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Христенко. Звісно, сьогодні вранці було дуже багато конфліктів в наших водіях через це нововведення, тому що, можна сказати, повідомили вчора, вночі ми розвісили оголошення, через соцмережі також було оголошено, але, звісно ж, всім не вдалося донести цю інформацію. Тож закликаємо містян з розумінням віднестись до даних заходів, не забувати дотримуватися карантинних обмежень. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. «31 серпня у акваторії Буського лиману стався мор риби. Подробиці у матеріалі Ольги Рудої та Сергія Куропятника». Вода зеленого кольору, різкий запах, мертва риба. Все це можна побачити поблизу суднобудівного ремонтного заводу «Нібулон». Причиною такого явища на заводі називають цвітіння води. Можливість викидів небезпечних речовин у воду відкидають. Однозначна відповідь буде, коли буде аналіз. Можливо, це принесло. Но то, що ми не використовуємо ніяких речовин, які б могли принести забруднення річки. На заводі ми не використовуємося. Висока температура повітря, прогрівання води, зниження концентрації кисню в ній, забруднення органікою, цвітіння та гниття водойм. Все це може бути причиною подібного явища, говорить Олег Деркач, директор ландшафтного регіонального парку «Телігульський». Бували такі роки, що один замор практично знищував все поголів'я, скажімо, всю популяцію там цих представників, ну, іхтіофауни, риби, які знаходились в даний момент у водоймі. Так? У нас, наприклад, на Телгульському лимані в 10-му році був страшенний замор риби, так ми потім років 3-4 оготувались після цього замору. Тобто для відновлення цих рибних запасів потрібно дуже багато часу. Проби води відібрали представники Державної екологічної інспекції Миколаївської області. На даний час тривають лабораторні дослідження. Результати будуть відомі днів через 5. Тоді ми зможемо дати офіційну інформацію щодо причини загибелі
водних біоресурсів. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Цвітіння води в річках негативно впливає і на водопровідні мережі в місті. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розповіли, що у цей період збільшується кількість закупорення та пошкодження труб водопровідних вузлів. Причина – синьо-зелені водорості. Чайковського 2. Тут замінили стару металеву трубу на нову пластикову. Пластик не заростає водоростями, як і засувки нового зразку, розповідає бригадир Микола Вовчик. Пов'язано з тим, що труба прорвала на воді в будинок. Ну, згнила. Зробили заміну воду повністю від магістралі. Металеву гнилу викинули, там 70-та була. 50-ту кинули поліетиленову. Вона довше служитиме. Кількість синьо-зелених водоростей у водоймах, а потім і у мережах збільшується з підвищенням температури повітря. Синьо-зелені водорості, вони становлять небезпеку для мереж водопостачання, оскільки розвиваючись у трубах, вони здатні утворювати великі колонії, через що труби швидше мережі швидше зношуються, і також може погіршитися тиск води, оскільки вони наростають на трубах, це додаткова корозія, через що знижується тиск у будинку, ну і руйнуються наші мережі, відбуваються витоки на трубах, пошкодження. Для профілактики від наростання водоростів у трубогонах влаштовують промивки, тобто випускають воду з мережі через пожежні гідранти. Промивка триває 20-30 хвилин. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Побачимось.